На годиннику 13:30 ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго дня. Троє порушників зафіксували за годину перевірки у Хмельницькому працівники Укртрансбезпеки. Про це повідомив головний спеціаліст відділу державного контролю управління в Хмельниччині Сергій Панчук. За його словами, перевіряють транспортні засоби на додержання вимог законодавства щоденно. Сьогодні інспектували пасажирський транспорт. Під час рейдової перевірки перевіряється наявність документації на перевезення. Обов'язковою перевіряється технічний стан, санітарний стан транспортного засобу, а також додержання інших вимог законодавства, в тому числі і видача квитків. Як показала нам сьогодні практика стосовно перевірки міського маршруту, дуже часто пасажири самі відмовляються від отримання квитка на проїзд. Це є нехтування власною безпекою, тому що в разі настання будь-якого нещасного випадку пасажир не зможе довести того, що він перебував в даному транспортному засобі. 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів добровільно здали у жовтні. Про це розповів заступник начальника головного управління Нацполіції Хмельниччини Валентин Білянський. За його словами, найбільше зброї здали в обласному центрі та в Кам'янці-Подільському. З 1 по 31 жовтня цього року на території Хмельницької області, як і по всій Україні, було проведено місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Громадяни мали змогу здати зброю, при цьому звільнитися від кримінальної відповідальності. Всього за цей період було здано 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів. Найбільше зброї було здано в місті Хмельницькому та Кам'янець-Подільському, а також Шепетівському та Летичівському районах. Наступний місячник буде проведено навесні. Сьогодні до 17-ї години вода у Хмельницькому непридатна до вживання та приготування їжі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, підприємство проводить планову промивку та знезараження водопровідних мереж та споруд міста. Для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж після 16-ї години почергово необхідно відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах, додає Сергій Буряківський. Хмельницька танцюристка Кіра Єрьоменко здобула дві золоті медалі на Чемпіонаті Європи зі спортивного диску в італійському місті Монте-Катіні у сольному виступі та в дуеті з одеською напарницею, повідомляє хмельницький тренер Анна Огонь. За її словами, звання чемпіонки Європи дівчина підтвердила. У минулому році Кіра була дворазовою чемпіонкою світу у категорії «Children». Анна Огонь додає, у кожній категорії на Чемпіонаті Європи було від 100 до 140 учасників. До десятки кращих увійшли фіналісти Чемпіонату Європи у дуетному виступі Варвара Столярчук та Софія Огонь. Дівчатам 8 та 9 років. Вони посіли четверте місце серед дітей до 11 років. Наші кореспонденти сьогодні планують зустрітись із переможницею та фіналістами Чемпіонату Європи. Репортаж ви побачите у наших вечірніх випусках новин о 17:00, 19:00 та 20:30. Хмельничанин Олександр Ястребов, заслужений майстер спорту з України з кікбоксингу, здобув звання чемпіона світу та срібну медаль в Італії в місті Маріна ді Карара. Золото спортсмен виборов у вазі 63 кілограми у розділі «Лайт контакт», срібло у «Фул контакті», повідомляє його наставник, заслужений тренер України Максим Чайковський. За його словами, Олександр Ястребов – студент Хмельницького правничого вишу та військовослужбовець 8-го полку спецпризначення. Виступав на чемпіонаті світу з кікбоксингу у складі національної збірної. Крім того, проводив підготовку і на базі Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, додає Максим Чайковський. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!